Одеська каратистка Анжеліка Терлюга виграла перші цьогорічні міжнародні ліцензійні змагання. Вона здобула перемогу на турнірі серії А в столиці Чилі Сантьяго. У фіналі підопічна Дениса Морозова взяла верх над принциповою суперницею – італійкою Сарою Кардін. 2-0. Золото одесиці принесли два удари рукою. На шляху до чергової перемоги Терлюга взяла верх над турчанкою Карабах Езрою Лореною Бусою з Італії та єгиптянкою Атія Ясмін. Це 14-та перемога Анжеліки на великих міжнародних турнірах в особистому кумітеті. Зараз вона посідає перше місце в олімпійському рейтингу у своїй категорії.